ІТВ. Час новин. Головні факти на 12.45. В зоні АТО минулої доби поранено одного бійця. Ворожі провокації тривають на Луганському напрямку. З гранатометів та стрілецької зброї противник вів вогонь по наших позиціях поблизу Світлодарська. Озброєння БМП та кулемети лунали біля Новоолександрівки і Богуславського, а міномети коло Новогородського. Також вдень бойовики з піхотного озброєння стріляли на підступах до Луганського та Зайцевого. На Донецькому напрямку противник за світлої пори доби взявся до обстрілів позицій українських захисників з мінометів різних калібрів довкола Пісків, а зі стрілецької зброї – поблизу Славного. Загалом минулої доби зафіксовано 11 порушень режиму припинення вогню. Як живуть рідні тих, хто віддав своє життя за Україну в АТО? Таке дослідження провела газета «Дзеркало тижня» спільно з благодійним проектом «Небесна гвардія» та Київським міжнародним інститутом соціології. Вони опитали більше тисячі родин загиблих військових. Журналісти дізнавалися, на що сподіваються, як, на їхню думку, варто далі жити Україні. 56% називають бойові дії на Донбасі війною з Росією. Більшість українців ставиться зі співчуттям до родин загиблих, але є 13% наших співвітчизників, які проявляють до близьких загиблих цілковиту байдужість. Не рідкісна і заздрість для 11% українців через пільги та виплати родинам загиблих захисників. Підтримку ж місцевої влади відчуває половина таких родин, а от кожен четвертий – ні. Більшість опитаних найважливішими вважає фінансову та моральну підтримку та допомогу в вирішенні побутових проблем. 81% опитаних переконані, окуповані території потрібно повернути в Україну. А на питання, як це зробити, переважна більшість родичів загиблих відповіла шляхом мирного поступового врегулювання. І лише 18% переконані в необхідності воєнної операції. Майже 200 населених пунктів у 7 областях залишаються без електрики. Усе через негоду, яка вирувала напередодні. Найбільше лиха циклон нарубив на заході та півночі країни. Це Тернопільська, Чернігівська, Сумська, Львівська, Івано-Франківська та Чернівецька області. А на Вінниччині випала місячна норма опадів, повалені дерева, обірвані лінії електропередач та величезні снігові замети на дорогах – наслідки циклону, що прийшов до нас із Середземного моря. Зараз він слабшає, рух транспорту на автошляхах держави безпечний. Також, як повідомляють у ДСНС, станом на 7 годину ранку небезпечних погодних явищ над Україною немає. Невеличкий сніг буде сипати в Київській, Кіровоградській та Черкаській областях, а на Донеччині прогнозують дощ. Та розслаблятися не варто. Вже завтра до нас може прийти інший циклон. Він насунеться переважно на південь Одеси. Одеську, Херсонську, Миколаївську області прогнозують дощі з мокрим снігом і сильний вітер. Сполучені Штати накрила потужна снігова буря. Найбільше дісталося штатам Іллінойс, Мічиган, Вісконсин та Індіана. Через негоду загинуло двоє людей. Загалом у регіоні скасовано майже 1500 авіарейсів. У Чикаго та Детройті закриті школи. Подекуди намило до 40 сантиметрів снігу. У великих містах багатокілометрові затори. Комунальники задіяли сотні одиниць снігоочисної техніки. Місцева влада закликає людей без потреби не виходити на вулицю. Арешт на 2 місяці. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд столиці колишньому народному депутатові Олександру Шепілєву. Він був затриманий 8 лютого. Під час арешту в нього виявили посвідчення так званої ДНЕ. У 2014 році його вже затримували і помістили до лікарні, звідки він втік разом з конвоїром до Росії. Екс-депутата звинувачують у розкраданні 500 000 000 гривень, співпрацю з російською ФСБ та замаху на вбивство. Додаткові заходи проти інформаційної агресії Росії почали діяти в Україні. Відсьогодні вони засекречені. Президент Петро Порошенко своїм указом ввів у дію рішення Ради нацбезпеки і оборони від 26 січня. Україна неодноразово наголошувала, Кремль веде гібридну війну не лише проти України, а й проти Заходу, і активно використовує брехню і пропаганду. Спільно протидіяти інформаційним атакам Москви вирішили в ЄС, і загалом на Заході починають розуміти, вчити боротися проти інформаційної зброї треба змалечку. Америка ж запроваджує спеціальні уроки медіаграмотності, як учнів навчають розрізняти правду і кривду. Далі в сюжеті. Розп'ятий хлопчик. Саме так російські ЗМІ виправдовували війну на Донбасі. А це вже форум у Давосі. Серед світових економічних тем – черговий скандал за участі американського президента. Мовляв, Дональд Трамп хотів звільнити спецпрокурора Роберта Мюллера, адже той розслідує втручання Росії в американські вибори та співпрацю команди Трампа з Кремлем. Про це написало видання «Нью-Йорк Таймс». Трамп назвав статтю фейком. Фейкові новини. «Нью-Йорк Таймс» – фейкові новини.
Важко уявити, що одне з найвпливовіших видань світу надрукувало фейкову статтю. Але все ж таки, як відрізнити правду від брехні? Тепер цього почали навчати в американських школах. Це урок у звичайній американській школі в штаті Вірджинія. Учні 12 класу зосереджено моніторять новинні сайти і соцмережі. Головне завдання – розпізнати інтернет-брехню. У цьому їм допомагає спеціальний навчальний додаток чи коледжі, або спробунок. Діти нині сприймають мас-медіа, які поширюють паніку не так, як це було колись. Вони охоче за спеціальними ознаками вишукують сайти та дописи в соцмережах з підробленими новинами. Патриція Хант, 25 років. Навчає учнів правильно сприймати контент. Зокрема, розказує їм про ознаки фейкової та правдивої новини. Люди потрапляють на гачок фальшивих новин, у яких дуже багато гніву і страху. Вони реагують на фейки, як правило, нехтують реальними новинами та проблемами вартими уваги. Деякі учні спочатку сумнівалися, що зможуть знайти неправду, але тепер впевнено визначають, де фейк. Хто не знає правди про те, що відбувається у світі прямо зараз, ризикує стати дуже боязким, а це в майбутньому перешкоджатиме прагненню виходити і виступати заради себе і своєї громади. Особливо багато брешуть перед виборами. Так політтехнологи намагаються знизити рейтинг конкурентів. Медіаграмотність – це, так би мовити, еквівалент кризи масового здоров'я. Тому відрізняти фейки від правди дуже важливо. Нині помічати інтернет-брехню вчаться сотні тисяч учнів у всьому світі. Багато держав розглядають законопроекти про уроки в школах. Таку практику запровадять і в Україні. Медіаосвіта в умовах глобальної інформаційної війни – чудовий інструмент для прояснення свідомості. Юлія Колісник, Факти, ICTV. Сирійські урядові війська збили ізраїльський винищувач. Двом пілотам вдалося катапультуватися, їх врятували і доправили до шпиталю. Ізраїль вперше втратив винищувач у сирійському конфлікті. Авіацію підняли у повітря, бо на ізраїльську територію через кордон запустили розвідувальний дрон. Операцію провів Іран, який разом з Росією – головні союзники сирійського диктатора Башара Асада. Водночас Іран у своїй політиці використовує гасло, що Ізраїль має бути стертий із землі. Тому Тель-Авів періодично атакує іранські військові цілі в Сирії. Тоді стало відомо, що Іран розбудовує військову базу в Сирії, Ізраїль категорично проти. Майже як у ресторані у львівських школах презентували пілотний проект «Обід на вибір». Тепер учні та їхні батьки зможуть обирати страви із кількох варіантів, які пропонують у їдальні навчального закладу. До експерименту долучилося 5 шкіл міста. Чи до вподоби зміни у харчуванні школярам? Дивіться репортаж зі Львова. Учениця 4 класу Стефанія у шкільній їдальні обідала нечасто, бо любить не всі страви. Нині на обідній перерві радо біжить смакувати улюблені страви, які після нововведень обирає разом з батьками. Тепер стало набагато цікавіше. Ми самі можемо обирати, що ми хочемо їсти. Я не люблю їсти макарони, але сьогодні нам пропонували макарони або гречку. І я обрала гречку. У львівських школах учнів початкових класів харчують безкоштовно раз на день. У меню гарнір, салат, м'ясо чи риба, чай та хліб. Аби прогодувати одну дитину, місто платить 10 гривень 20 копійок. Однак можливість обирати, що поїсти, з'явилася лише в листопаді, поки у 5 школах. Щоб започаткувати таке харчування, приватний підприємець, який нас харчує, змушений був вкласти кошти. Бюджетних коштів частина вкладена, тобто треба було поновити інвентар в кухні, придбати ще одну плиту газову, тобто створити умови для працівників кухні. Відтак, з бюджету школи на пілотний проект витратили 20 тисяч гривень. І результатом задоволення. Роботи побільшало лише в кухарів, однак і ті не скаржаться, адже їм закупили нове кухонне обладнання, та й діти почали їсти краще. Ми їм накривали, вони хто їв, хто не їв, а зараз вони собі груди з охотою з'їдають. Ну, не знаю, може в них таке, знаєте, заохочення пішло в дітей, тому що вони мають вибір. Я так люблю пройтися і подивитися по столах, що пусті тарілки. Знаєте, я від того задоволення отримую. М'ясо м'ягеньке? Добре. А салаті їли? Добре. У цій школі щодня на вибір готують 2 страви. У інших закладах обрати можна з 3 або 4. Меню на наступний тиждень складають батьки разом із дітьми, а перезавантажують його що 2 тижні. Від цього нововведення ні розмір, ні собівартість порцій не змінилася. Звичайно, що порція є типовою. Набір продуктів харчування, він є абсолютно тим самим, який був і до того часу. Єдине, що це надало можливість почувати себе важливими як дітям, так і батькам, тому що вони мають можливість впливати на те, що дитина буде з'їдати.
впродовж цілого тижня. А ось у цьому навчальному закладі дітям обирати обід не доводиться, як і ще у 112 школах. Є такі діти, що, наприклад, зупи такої не їсть, треба борщ. Та це було б добре, щоб було б вибрати між чимось, щоб писати, щоб було б два меню. У міському управлінні освіти кажуть, новий спосіб харчування учнів планують запровадити в усіх школах Львова. Прагнутимуть зробити це до кінця цього року. Юлія Ванкевич, Назар Петуляк, Факти, ICTV. У Ріо-де-Жанейро стартував традиційний карнавал. Урочисте відкриття відбулося напередодні. За традицією мер Ріо передав ключ від міста королю карнавалу. Головна подія на святі – змагання шкіл самби. Учасників оцінюватиме професійне журі. Головні критерії – хореографія, атмосфера, організація та співи. Веселощі у бразильській столиці триватимуть до 17 лютого. Очікують, що подивитися на дійство прибуде понад 1,5 мільйона туристів з усього світу. І на Олімпійських іграх у Пхьончхані вже є перше золото. Його здобула спортсменка зі Швеції Шарлотта Кала в лижній гонці в скіатлоні. За перший день Олімпіади нагороди отримала також Норвегія та Фінляндія. Ці країни мають срібну та бронзову медалі відповідно. 23-ті зимові Олімпійські ігри урочисто відкрилися напередодні. Україну представляють 33 спортсмени у 9 з 15 видів спорту. Вже сьогодні відбудеться змагання з біатлону, де виступатимуть наші співвітчизники. Нагадаю, найбільше сподівань у українських болівальників саме на цей вид спорту. А щоб завжди бути у спортивній формі, треба якісно і вчасно харчуватися, давати тілу енергію. А оскільки людина багато часу проводить поза власним помешканням, то їсти доводиться деінде. Шаурма, чебуреки, пиріжки. Напхати шлунок, звісно, можна і цими стравами. Але ми пропонуємо довідатися, де в столиці можна корисно і смачно поїсти та ще й отримати море позитивних емоцій. На кухні екшен щодня з 8 ранку. На сніданок сирники від бабусі, а з 11 готують традиційну страву сходу – хумус. 6 варіантів нутового пюре і демократичні ціни. Порція класичного хумусу – 80 гривень. Заклад – фастфуд. Але тут усе якісне і здорове. Аудиторія вже готова до того, щоб сприймати от їжу так, як це треба, щоб це не була якийсь фастфуд там з пластикового якогось там помідорчика чи огірка. Це все якісно, це все класно. Я сама це їм, я сама в це вірю. Офіційно працюють менше тижня, однак кияни швидко призвичайлися до хумусної на Подолі. І хоча тут не смажать м'ясний стейк і не печуть піцу з пармезаном, однак за столами багато молоді, яка перекушує овочами. Это просто, это не сложный продукт какой-то. Это хорошо, что это доступнее и ведется в массы. И мы теперь едим хумус палочками с едерей, а не картошку фри с кетчупом. Это же класс. Альтернатива хумусному фастфуду – веганська фалафельна. Нутові кульки – не новинка для українців. Однак тут їх не смажать у літрах олії, а випікають. А подача дуже зручна навіть для перекусу на ходу. Фалафель стає дедалі популярнішим і в Америці, і в Європі. І Київ не є винятком, і ця страва може стати з часом такою ж популярною, як і італійська піца. Для фанатів солодкого – смачні і дивні за дизайном гонконгські вафлі. Купа вершків, морозиво, шоколаду і фруктів. І все в одній порції. Їх часто називають яєчними через незвичну похирчиту форму. І для столиці це ще не пізнана кухня. Дуже смачно з морозивом, з диня, банан, лісова ягода, помір, який хочеш. Туди можна викласти любі фрукти, там, мандарин, гранат. Є й солоні вафлі, також із щедрою палітрою начинок, із сиром сулугуні, оливками, горіхами, сьомгою чи прошуто. Ціни від 60 гривень. І безлімітний наповнювач для солодких вафель щодня. Ви можете поливати любим тобінком, скільки угодно, кілька разів, навіть якщо вам хочеться, ви з'їли верхушку і подійти ще раз, і вам ще раз їх польють, стільки, скільки ви захочете. А у цьому лофті пожвавлення після 7-ї вечора. Звучить якісна електронна музика, роблять смачні коктейлі та готують вегетаріанську їжу. Усі 200 квадратних метрів для прихильників здорової їжі та крутих вечірок. Тобто кухня, електронна музика. Зараз теж такий виник бум у Києві, що його вже називають другим Берліном. І влаштовуються класні, якісні вечірки, на яких не соромно запросити якихось іноземців і друзів, які розбираються у цьому.
Бургери із сиром тофу тут бестселери. Подають зі свіжою зеленню та картоплею фрі. Коштують до 100 гривень. Людям реально хочеться зайти перекусити кудись після 10-ї вечора. Чи ще пізніше? У Києві активне нічне життя і багатьом подобається наш підхід. Смачно, як у висококласних ресторанах, весело, як на Мангеттені і доступно, як на ринку. Такими стали київські заклади. Здорова їжа у стилі фастфуд або ж вишукані десерти для тих, хто не на дієті. Нагодують усіх і недорого. Наталя Луценко, Віктор Зеленков та Роман Щербаков. Факти ICTV. Такими були головні теми першої половини суботи. Наступні факти о 18:45. Хороших вихідних!